Сказав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив, та й не волочився, по досвідках не ходив, та й не волочився, покіль не женився, покіль не журився, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою. Як оженився, так і зажурився, і ложкою, і мискою, ще й третьою колискою. Як прийшов до хати, одно каже папі, друге каже тату. Жінка каже, бери шапку, дай тікай з хати. Жінка каже, бери торбу, тікай чорту з хати. А зараз до вашої уваги ансамбль бандуристів міста Горішні Плавні. Керівник Галина Гальченко. Галина Гальченко навчалася у Миколи Степановича. Ви почуєте, вона продовжила, вона співала в нього в ансамблі бандуристів. І от тепер вона сама його очолила у Горішніх Плавнях і приїхала згадати Миколу Степановича. Перша пісня «Геля-геля, сірі гуси», українська народна пісня. Thank you.
Наталі Мать виконує сімейний дует Галина та Ірина Гальченки. Яку виконували Галина Гальченко і Микола Степанович вдвох, жартівливо, ще й граючи, от, ой, під вишнею, під черешнею. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з водою, який з ягодкою. Я старий з водою, як і з ягодкою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий дім, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий дім, на вулицю погулять, бо я й сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене, старий дім, хай покинеш на біду. Наталі Май.
А зараз запрошується Ірина Долозіна-Ковальчук, також випускниця Миколи Степановича, яка не працює по спеціальності, але дала згоду, і, бо вона любила Миколу Степановича, і вона вирішила також у його пам'ять заспівати пісню. Березня 2019 року відбувся останній виступ Миколи Степановича Козака на творчій зустрічі з письменником Віктором Тереном. Вірш «В якомусь іншому житті» Микола Степанович поклав на музику і презентував у власному виконанні. А зараз Володимир Комар, також випускник Миколи Степановича, виконає цю пісню «В якомусь іншому житті» слова Віктора Терена, музика Миколи Козака. У нему землю
наш Христос там не загинув, там не загинув. І ні слідушка ані де, ані шелесне, ані такого листа по інтернету. Оце про козака Миколу Степановича. Коли заходить мова про рідний моєму серцю Кременчук, то в першу чергу згадується не його вулиці, хоч вони й гарні, і не його заводи й фабрики, хоч свого часу мені так і довелось докласти немало зусиль, аби вони працювали. І навіть не сивий Дніпро, хоч він найкращий в світі, в першу чергу мені перед очима постають його люди, кременчужани, такі різні, такі неоднакові, але й такі відверті, відкриті і переконливі. І серед них, серед найщиріших та найталановитіших Микола Козак. Я чую голос його бандури, яка вже звучить далеко-далеко на небесах. Я бачу його високу і горду поставу, такими нескореними і гордими були наші українські козаки, які в таких важких, в таких кривавих битвах вибороли для нас Україну. Я вірю його словам, що ні, ми не загинемо, ми переможемо, ми підіймемо ту червону калину, що похилилися, ми розвеселимо нашу Україну. Микола Козак, Кобзар, людина, великий українець, і кожне слово з великої літери, бо він і сам був великим у всьому, що стосувалося нашої рідної батьківщини. Вас любив не лише наш рідний Кременчук, вас любила і завжди любитиме українська Україна. Саме українська, а не якась космополітична і байдужа українська Україна, яка вимірюється не кілометрами, не територією, а любов'ю та піснею в кожному серці. Говорю з вами, як живий живим, бо наша пісня, наше слово не вмре, не загине. Віктор Терен. А зараз виступи вокалістів дитячої музичної школи імені Чайковського. Пісня «Мав я раз дівчиноньку» виконує Олексій Рухлядєв. Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку рум'яненьку. Батько рідний, бо вона багата, а я бідний. Гей, гей, гаука, ха, дівчино, рівчино, молода. Думав я втопитися з тої злості,
ніч, яка місячна. Дебют на цій сцені. Thank you.
хотіла пару слів сказати про нашого акомпаніатора Людмилу Григорівну Швачко. Ця людина з Миколою Степановичем пропрацювала дуже довгий час. Вони об'їздили з ними і всі заводи міста, і всі школи, і всі коледжі, училища, технікуми, де вони тільки не були з ним. Це була така просвітницька робота в той час, коли вони працювали, а працювали вони з 68-го року разом. І, мабуть, ну, років 20 їздили і працювали, і натхненно всіх людей просвітляли, скажімо так, українською піснею. Людмила Григорівна теж дуже теплими словами його пригадує, а зараз вона передає свій досвід нашим дітям і дівчатцям в вокальному класі. Вона їм акомпанує, дуже корисні поради дає. Ще такі поради, як, мабуть, Микола Степанович колись би давав би цим дітям. Це вже зараз правнуки Миколи Степановича, яких ви сьогодні вже бачите на сцені, тому, мабуть, і концерт у нас так і називається «У струнах бандури», і в струнах бандури, і прадіди в струнах бандури живуть, да? То Микола Степанович дійсно прадід нашим дітям. Тому Людмила Григорівна, наш незмінний акомпаніатор, вона вже виростила багатьох своїх лауреатів конкурсів, дуже багато з нами їздить, подорожує по різним містам і отримує перемоги з нашими дітьми. Ось таким чином ми працюємо і продовжуємо його творчий шлях. І зараз в виконанні «Мазур Дарини» прозвучить українська народна пісня «Зелененький барвіночок». І на слова Лесі Українки, на музику Кирила Стеценка, пісня «Хотіла б я піснею стати». Thank you.
на небі. Підспівуйте, якщо знаєте. Сучасна пісня, як уже сказав Руслан Проценко, реп, рок і так далі. Але в стінах музичної школи до сих пір звучать українські народні пісні, звучать академічні пісні, як ви сьогодні вже впевнилися. І зараз я на сцену запрошую дитину, якій вже плескала навіть сама Ніна Матвієнко. І я так про неї кажу, тому що я згадую Миколу Степановича, бо він її теж дуже любив. Він казав, де там твоя зірка? І зараз вона виконає пісню, лемківська народна пісня «Гори долом ходжу». No.
куди йдете ви, батьку бандуристи? В які світи тримаєте ви шлях? Веде мій шлях тепер у вічність, але для вас співатиму не раз. Втомилось тіло і зомліло серце, яке я українцям щедро дарував. Але душа жива і пісня лється, у спадок голос свій залишив вам. Нехай лунає він у добрій справі, у ваших вчинках щедрості сердець. Я ж українцем вічно залишаюсь і боротьбу продовжую з небес. Навіщо рано покидаєте нас, батьку, в такий важкий для України час? Горить земля в пекельному багатті, чужинці знову проклинають нас. Не плачте й не сумуйте, буде правда. Втрачати сили на журбу тепер не час. Щоб Україна стала українська, любіть в країну рідну повсякчас. Плекайте мову, думайте, читайте. Не зраджуйте героїв і батьків. Творіть, народжуйте, кохайте. Навчіться волі у вітрів і степів. Заграйте нам, козаче, на бандурі, хай пісня наші душі звеселить. Я серед вас, і скрізь вона лунає, з любов'ю до майбутніх поколінь. Задумували, але колись був заступник міського голови, ми з ним розмовляли. От. Тут про те, щоб встановити меморіальну доску на музичній школі, де в якій він пропрацював 55 років. От. Зараз тут знаходиться скульптор, який виконує цю роботу. Ми ще не можемо вам показати, бо воно ще, як то кажуть, на малюнку в проєкті. От. Але я звернулася до Володимира Борисовича. Чому? Бо він, Микола Степанович, ви знаєте, що він три погруддя для шкіл своєї школи в Громах, погруддя Шевченка. Тоді була п'ята гімназія, також подарував школі. Все це він за свій власний кошт робив. От. І ви бачили, мабуть, на екрані, то, де він співав «Садок вишневий коло хати», там погруддя стояло, то третє погруддя, яке він подарував 16-й школі. Прийшла записка із зали, що давайте зробимо не просто таку зустріч, а зробимо фестиваль імені Миколи Козака по Кременчуку і Кременчуцькому району. Можна на той рік, це, бо я знаю, коли 11 грудня я бачилася із міським головою,
О, і він сказав, що бандури вони закуповують, що дівчинка прийшла і так гарно грала і співала, ну просила, щоб придбали бандуру, ну нема за що людині купити. От, то вони вирішили подарувати, закупити. Це він мені так сказав, що закуплять бандури і подарують цій музичній школі. А я дивлюся, що у нас також музичних інструментів маловато, тобто бандури. Так що щиро вам дякую. Люди знають цю людину і вони також прийнялися цим. В музичній школі ми все спільно, це все зробили. Я думаю, не будемо забувати, а будемо робити фестиваль. Ви згодні? Добре, дякую всім. До побачення.